Рішенням чергової 78-ї сесії Уманської міської ради внесено зміни до бюджету. Кошти спрямовуються виключно на саме необхідне – грошові виплати медикам, задіяних у лікуванні хворих на COVID-19, забезпечення соціальними послугами за місцем проживання громадян, які не здатні до самообслуговування в зв'язку з похилим віком, хворобою чи інвалідністю, благоустрій, ремонт доріг, капітальні ремонти соціально важливих об'єктів. В умовах карантину бюджет вже недоотримав більше 12 мільйонів гривень, тому фінансуються лише головні напрямки, що забезпечують життя Умані. Під час сесії депутатів цікавило, чи розпочнуться в нашому місті роботу парки та туристичні об'єкти. Чи все буде відчинено, і Софіївка, і фонтани, чи будуть працювати гостиниці і тому подобне. А чи у нас вистачить кошти на те, щоб відкрити фонтани? У нас дуже складна ситуація. На рік нам потрібно 1 600 000, щоб працювали фонтани. Для того, щоб тільки їх запустити, відкрити, це 250 000. Що нам краще робити? Чи запустити фонтани, чи косити, чи вуличне освітлення отримувати? Дивіться, ситуація в нашому бюджеті на сьогоднішній день не покращується, а на превеликий жаль, вона погіршується. Якщо на попередній сесії я говорила, що за 2 місяці ми не доберемо в бюджет 10 мільйонів, то сьогодні ми бачимо, що ця цифра зростає до 12 мільйонів. Це ми не добираємо по податку на доходи фізичних осіб 7 мільйонів, по землі 2 мільйона, по єдиному податку 2 мільйона і навіть по акцизу і адміністративних послугах по 500 тисяч. Все це пояснюється. 7 мільйонів ми не добираємо через те, що не повна зайнятість була працівників. Люди йшли за власний рахунок, неповний робочий день на 2/3 і так далі. Дало нам такий результат. Землю звільнила держава, не платять. Єдиний податок звільнили ми, також не платимо. Акциз не надійшов, тому що були закриті магазини і роздрібна торгівля не змогла заплатити акциз. І адмінпослуги не надійшли, тому що був закритий ЦНАП. Не надавались послуги і не сплачувались. Відповідно, на цю суму, на 12 мільйонів, ми не зможемо проплатити зараз уже заплановані видатки і навіть захищені. Ми сьогодні це відчуваємо, тому що у нас по зарплаті вже йдуть затримки десь на 5-7 днів. По Уманьтеплокомуненерго у нас заборгованість складає 5,3 мільйона. А тепер послухайте, будь ласка, по відділу житлово-комунального господарства. На сьогоднішній день кредиторка становить 12 мільйонів. Це означає, що підрядники виконали роботи, підрядники надали нам послуги, а ми не можемо їм проплатити через те, що у нас немає живих коштів на розрахунковому рахунку міського бюджету. Крім того, у нас є ще заборгованість і по поточних видатках. Ми за них навіть уже не згадуємо, але це сума близько 4 мільйонів. Ви знаєте, що і оця загальна сума, яку я тільки що вам назвала, разом складає 26,4 мільйони. Щоб ми зараз розрахувалися з усіма боргами, які в нас накопилися, треба у нас, щоб на рахунку на сьогоднішній день було більше 26 мільйонів. Ви знаєте, що на виплату заробітної плати, на проплату за енергоносії та інші захищені статті ми користувалися 2 рази в місяць короткотерміновою казначейською позикою. Ми зараз так нею користуємося. Але виплатити зараз ми не можемо також через відсутність коштів на казначейському рахунку. Коштів немає не тільки в місті Умані, коштів немає й в державі. Через то виходять проблеми із захищеними статтями. Якщо ми надаємо розрахунок про виплату зарплати енергоносіїв на 15 мільйонів, і як раніше ми за один раз її виплачували, то зараз нам дають декілька етапів. 6 мільйонів, потім додають 2 мільйони, потім ще 800 тисяч. І починається оця затягнена така видача. Через то може бути на 5-7 днів у нас затримка із заробітною платою. На таку складну ситуацію в бюджеті, звичайно, дуже вплинуло у нас виділення коштів на заходи по коронавірусу. Тому що при затвердженні бюджету у нас таких видатків не планувалося.
Мало того, що ми виділили призначення 15,5 мільйонів, ми живими коштами вже заплатили більше 11 мільйонів. Проплатили, каса пройшла 11 мільйонів і зареєстровано вже в казначействі мільйон. Це нам знов треба. І тут арифметичні розрахунки абсолютно сходяться. 12 мільйонів ми не добрали по доходах, незаплановані проплатили в розмірах 12 мільйонів і виходимо на кредиторську заборгованість по місту 26 мільйонів. У нас, крім того, залишається відкритим питання дефіциту по охороні здоров'я. Він у нас до кінця року складає 15,4 мільйони, і в тому числі на заробітну плату 9,7 мільйони. Це по центру крові 3,8 мільйони, це найболючіше зараз питання і в місті, і в бюджеті. По міській лікарні 1,6 мільйони, дитяча лікарня має дефіцит 1 мільйон, стоматологічна поліклініка також має 2,6 мільйони. Ви бачите, що наші доходи падають, а заплановані кредиторська заборгованість по запланованих видатках у нас зменшується. Тому вихід у нас один – це привести видаткову частину до реальної доходної частини бюджету. Спасе нас тільки економія і раціональне використання бюджетних коштів. А тепер вам вирішувати, що нам перше треба робити при такій ситуації. Місто повинно бути з теплом, ніхто не буде заперечувати. Воно повинно бути з цілодобовим водозабезпеченням. Захищені статті повинні фінансуватися. Фінансуватись повинні заробітні плати нашим працівникам бюджетних установ. Держава не доплачує медичним працівникам, ми повинні це забезпечувати. Ще багато таких речей, харчування діток, забезпечення інсуліном, які він фінансує ми з нашого міського бюджету. Якщо зважити на фонтани і на всі інші речі, я думаю, що моя особиста думка, що місто цей рік може без цього і обійтись. На боротьбу з коронавірусом потрібно давати кошти для того, щоб люди не вмирали? Потрібно. Засоби всі закупувати, обладнання купувати, яких десятки років не купували місто Умань, наша медицина. Потрібно це робити? Потрібно. А все решта може й почекати. Якщо будуть у нас вільні кошти, задоволення. І ми повинні ще зробити все для того, наша комісія ТПНР, щоб забезпечити безпеку уманщан. Щоб не було скупчення людей на тому чи іншому заході. Це ми повинні всі, начальники відділу служб, ви, шановні депутати, стояти на контролі цього процесу. У ваших руках на сьогоднішній день безпека нашого міста. Тому я прошу всім бути відповідальними. Крім того, на сесії заслухали низку звернень. Всі депутати, я думаю, Уманської міської ради із відділу взаємозв'язків з депутатами отримали звернення, яке було написано мешканцями вулиць Визволителів Нової Умані, яке звернення направлено до міського голови і до депутатів міської ради. І якщо ви там перечитували, бачили, то є там і моя підпис. І до мене деякі депутати телефонували стосовно роз'яснення, що ж там відбувається, чому люди звертаються. Можливо, там все добре. Але хочу вас звернути увагу на те, що після спілкування з людьми я зрозумів, що ситуація, якщо ви всі пам'ятаєте, з будинком Пушкіна 57, який, ну, той славнозвісний кран, який там стояв з порушеннями норм, потім звернення нашого відділу ДБК, стосовно незаконності побудови, є рішення суду, тобто скільки працювали і відділи, депутати наші деякі працювали там, намагалися з'ясувати законність того будівництва. Зараз люди звернулися, оскільки є в них інформація, що невеликий став, який там межує з вулицею Визволителів, незрозумілі якісь будівельні організації хотіли його зняти шлюзи і спустити. Є підозра у людей, що відразу після спуску там може з'явитись вже фундамент якогось нового готелю і буде якесь будівництво незаконне. Інша є небезпека для людей, оскільки вода, яка далі піде по руслу річки, може нанести шкоду їхнім земельним ділянкам. До того ж, люди ще вказували, що вони даний став в межах своїх можливостей трохи зарибали, щоб це привабило туристів, оскільки з одної сторони там у нас мальовнича Софіївка, а з іншої сторони оцей невеликий став. Тому люди зверталися, просили також нас взяти на контроль і екологічну службу, і депутатів, і міського голову, щоб там не відбулося нічого проти закону. Це будівництво Софіївки. На даний час ніхто нічого не робить. Нерест іде до кінця травня.
роботи будуть проводитися в червні місяці, зараз беруться дозвола і так далі. Ставок спускати ніхто не планує. Там мають приспустити його всього на 70 сантиметрів, Софіївський ставок, що не вплине, скажімо, на зариблення і другого ставка. От, і приспущений він буде всього-навсього на 10-14 днів. Тобто людям пояснили, що загрози їхнім городам, заробку, ставку ніякої не несе. А чи є тут територія? Територія Софіївська. Я вчора нарахував там 12 уточок і більше сотні таких маленьких утят. Їм буде загроза чи ні? Ні. Не буде, так? Тобто ви зробили висновок екологічної служби? Зараз служби зараз висновок не буде там загрози. Добре, далі. Добре, хорошо. Добре, скажіть далі, будь ласка. Там працюють підприємці, ходять люди, їздять машини. Як з цим питанням? Ви зберіть людей, поясніть щось, якось на рівні влади Уманської, чи на рівні якось, я не знаю, як це правильно зробити. Люди не знають, з ким ви говорили. Ви виїжджали, збирали там людей, давайте там зберемося, поясніть. Отут буде стояти забор, отут машина зможе їхати, отут не зможе. Отут стоїть отель, в якому працює 40 чоловік офіційно влаштований. То ви розказували, що те продавати не можна за 4 тисячі, а тут будувати то можна? Чи собі віджимаєте? І ведіть на міського голову, та хто вас за вами буде голосувати? Серед кадрових питань депутати задовольнили рішення про звільнення за згодою сторін заступника міського голови Жани Лозінської та затвердили Галину Кучер на посаді заступника міського голови, начальника управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради. З 26 травня 2020 року Галина Михайлівна приступила до виконання своїх обов'язків.